Всім привіт! Це Лілія Світ, і сьогодні у мене рецепт нутелли зі слив на зиму. Це надзвичайно смачне варення з шоколадним смаком та ніжною кремоподібною структурою. Готую таку нутеллу вже 10 років і всім, хто її коштував, дуже смакує, особливо дітям. Весь перелік інгредієнтів дивіться також під відео. Отже, 3 кг слив помити та вийняти кісточки. Подрібнити сливи до стану пюре. Чим одноріднішим буде пюре, тим кращої консистенції вийде нутелла. Додаємо цукор та ретельно все перемішуємо. Ставимо варення, щоб закипіло, та збираємо шум, що утворюється. Варимо варення на помірному вогні 30-60 хвилин. Чим довше варимо, тим густішою в результаті виходить наша нутелла. Наприкінці додаємо какао. Наголошую, що воно має бути хорошої якості. Додаємо ванільний цукор та ретельно все перемішуємо, щоб не було грудочок. Потім додаємо вершкове масло не менше 82% жирності та варимо все разом ще 10 хвилин. Утворюється ось така густа шоколадна маса, а запах по всьому дому. Гаряче варення наливаємо у стерилізовані банки. Та герметично закриваємо стерилізованими кришками. Перевертаємо банки вверх дном, кутати не потрібно та залишаємо до повного вистигання. Ось таким гарним виходить шоколадне варення зі слив. Воно чудово зберігається усю зиму. Чудово смакує з млинцями, налисниками, оладками. Рекомендую і вам приготувати ось таку смачну нутеллу зі слив. Це була Лілія Світ. Сподобався рецепт? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео.